Так звучить українська музика часів Григорія Сковороди. Ці пісні староукраїнською. Їх у храмі ікони Холмської Божої Матері виконують учасники Луцького церковного хору «Кредо». Для містян вони організували унікальний бароковий вечір. У такий спосіб відзначають важливу для України дату – 300 років із дня народження великого українського мислителя Григорія Сковороди. Це перший український філософ. Він шукав і, вочевидь, знайшов відповіді на запитання, які ніколи не втратять актуальності. Найперше, він вчив про людину, а також її призначення в цьому житті. Хто з нас не хоче щастя? Його твори літературознавці досі вважають одними із кращих зразків українського бароко. Пам'ять про філософа вшановують його ж цитатами. Ми поєднуємо літературне бароко і музичне бароко. В такому плані, тобто духовну музику хорову співаємо і зачитуємо Григорія Сковороду. Пригадуючи Сковороду, не забувають і про тих, хто творить сучасну історію України. Продукуємо, пропагуємо українське, натякаючи на те, що Україна переможе, тому що в українці найкраще. Найкращі митці, найкращі люди, найкращі воїни. В Україні все абсолютно найкраще. Найкраще в світі. І світ повинен про це знати. І це маленьке старання для того, щоб підтримати наших воїнів у цих тяжких військових умовах. Тож концерт, насамперед, благодійний. Відвідувачі тішаться, що допомагаючи можуть почерпнути користь і для себе. Допомогти на ЗСУ, а також почерпати для себе щось нове і почути спів нашого хору. Єдинородний Сине, Слово Боже, безсмертне. За вечір вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень. Усі гроші передадуть волонтерам. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.